По-особливому провели день всіх закоханих в Японії. Тут 13 пар з нетрадиційною сексуальною орієнтацією вирішили боротися за свої почуття та завітали до суду. Усе або скажете заборону на одностатеві шлюби. Мовляв, представники ЛГБТ-спільноти теж люди, і вони хочуть мати можливість дбати один про одного, а закони в країні не дозволяють їм цього. Більше про заборонене кохання в Японії в нашому наступному сюжеті. Кохай та будь коханим – так звучить стандартне привітання на День закоханих. Але що робити, якщо твої почуття є позаконституційними? Сьогодні 13 гей-пар подали перший у Японії позов, оскаржуючи заборону одностатевих шлюбів. Як стверджують позивачі, таке табу порушує їх конституційне право на рівність. Тут починається судова справа, яка вимагає рівних прав на одруження. І я очікую, що це не займе багато часу. Я хотів би боротися з цією війною разом із сексуальними меншинами по всій Японії. Ми, адвокати, рішуче налаштовані виграти цю справу, тому що заборона одностатевих шлюбів є неконституційною. В ЛГБТ-активістів замість валентинок – плаката. З їх допомогою вони сподіваються привернути ще більше уваги до проблеми. Зараз ми молоді і здорові, але що робити, коли хтось з нас захворіє? Ми не маємо права бути гарантом один одного під час лікування або бути спадкоємцем один одного. Я думаю, що ми можемо побачити майбутнє, де закон врешті-решт зміниться. Ми думаємо, що ми повинні діяти самі, щоб пришвидшити цей процес. Не так давно у японському місті Тіба визнали одностатеві союзи. 6 пар офіційно зареєстрували свої відносини та створили нові ланки суспільства. Японія випустила ряд законів, які полегшують життя гей-парам. Наприклад, закохані можуть подати заяву на державне житло, також їм допоможуть з відвідуванням лікарень. І хоч одна з найрозвиненіших країн світу робить кроки на зустріч сексуальним меншинам, це питання просовується дуже повільно. Однією з причин, чому Японія відстає від питань визнання одностатевих пар, може бути в тому, що існування нетрадиційної орієнтації роками висміювалося, не було усвідомлення того, що це питання – порушення прав людини. Відтак, ці нетрадиційні закохані сподіваються, що Святий Валентин посприяє тому, що слуги Феміди стануть на сторону їх кохання. Ірина Маньківська, новини «Правда тут».